dura. Червона стрічка, конфеті, бенгальські вогники. Вокальну студію на базі Мукачівського державного університету відкривали з урочистостями. Це й не дивно, адже на цю подію чекали не один рік. Цей крок є дуже важливим, тому що до цієї студії ми йшли протягом кількох років. Ми збирали кадри викладачів. Цього року в університеті відкрили нову спеціальність – естрадний вокал, а тому необхідність відкриття такої студії була дуже значною. І з цього року в Мукачівському державному університеті ми ліцензійно набираємо і готуємо фахівців з естрадного вокалу, які отримуватимуть кваліфікацію викладач естрадного вокалу, артист ансамблю, артист-вокаліст. Це надзвичайно приємне досягнення, тільки тому, що в першу чергу, звичайно, Закарпаття – це надзвичайна земля, срібна земля, яка багата талантами. Долучилася до відкриття студії відома закарпатська співачка Маріанна Сухолова, яка також є і викладачем вокалу в навчальному закладі. Я радію тому, що окрім своєї власної творчої діяльності, можу ділитися своїм досвідом, своїм вмінням, знаннями вже з своїми учнями понад 10 років. У нас гарні здобутки, гарні вихованці, багато перемог, і гран-при, і перші місця, і другі, різні, призові. А це свідчить про те, що ми розвиваємося, що ми працюємо, і ми прагнемо до кращого. Та, напевно, найбільше раділи студенти, для яких створили комфортні умови для практичних занять. Створили цю студію, де ми можемо розвиватися, тому що в звичних кабінетах академічного строю цього робити, на жаль, неможливо. Хто зна, можливо, невдовзі саме в цій студії виховають майбутні таланти, які підкорятимуть не лише Україну, а й світ.